Ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. У рамках проєкту «Живи і працюй в Україні» співробітники Миколаївської обласної служби зайнятості розпочали серію зустрічей на виробництві із працівниками та керівниками судобудівних підприємств області. Якось так вийшло, нравилось, раніше боявся, а потім привик, газорізка, все нормально, привикли, то і все робимо. А де робити? Кругом робити треба. Нігде даром гроші ще ніде не платять. В Росію не поїду, бо багато роботи в Росії, я просто не хочу. Сьогодні ми відслідковуємо тенденцію до відродження підприємств саме суднобудівної, судоремонтної галузі. Тому ми зацікавлені в тому, щоб такі потужні підприємства працювали на теренах Миколаївської області і були укомплектованими на 100% саме професійними кадрами, робітничими кадрами. На жаль, сьогодні ми відслідковуємо деякий дисбаланс на ринку праці. Звертаються до нас проханням саме в укомплектуванні робітничими професіями, але, на жаль, сьогодні левова частина наших клієнтів, які перебувають на обліку служби зайнятості, мають вищу освіту, але ми працюємо. Ми працюємо в інформаційному плані, ми доносимо людей, і саме сьогодні наше гасло «Живи і працюй в Україні». Сьогодні ми до сих пір ставимо завдання залучити як молодих спеціалістів, так і кваліфікованих складальників-зварювальників. Але якщо спочатку завдання було 300 осіб, то зараз залучити б хоча б близько 30-40 складальників-зварювальників. В Миколаєві відбулося закриття змагань та нагородження переможців вітрильної регати на Кубок Шмідта. Чифурко Єлизавета! Учасники віком від 7 до 25 років. Приїхали з 5 областей України – з Харкова, Одеси, Херсона, Києва та Миколаєва. Змагання тривали 4 дні. Всього прийняло участь 176 яхт. Загалом взяло участь 172 яхти. Звісно, була більша кількість – це дитячих яхт класу «Оптиміст», «Гейзер Ідеал», «Промінь Міні», «Ультра». Ці ті яхти, котрі не є олімпійськими класами. Адже боротьба особливо, якщо повернутися назад і поглянути на погодні умови, котрі нам природа подарувала, це і слабкий вітер. Перший день ми взагалі не провели змагання, тому що не було вітру. А в останній день – чудова погода. І кожен учасник міг показати свої спортивні результати і свою спортивну готовність к змаганням. Звісно, перемогли найсильніші. Чемпіонаті всеукраїнські змагання Кубка лейтенанта Шмідта. 16-річний миколаївець Даніїл Рябов посів перше місце. Займається цим видом спортом 4 роки. Ділиться своїми враженнями. Перше місце у класі «Ультра». Почуття чудове, адже виграв у суперників. І дуже було складно виграти. Вітер був сильний, було складно виграти. Були різні пориви вітру. Сильні, слабкі, відхід вітру і вхід вітру. Тож було складно змагатись. Я розраховував, що займу перше місце, адже я найкращий. Третє місце посіла 17-річна киянка Вероніка Дейнега.
Ми кожен рік приїжджаємо в Миколаїв змагатися, і тому цього року також приїхали. Я зайняла третє місце в загальному зачоті в класі «Ультра-М». Були цікаві вітрильні умови, тому моментами було важко. Організатори обіцяють на наступні змагання залучити більше учасників з різних областей України. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Інні Савіцькій та прощаюся з вами. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Гарного дня!